нас є кворум, починаємо працювати. Таким чином ми йдемо в порядку денному. У нас сьогодні два питання щодо нашої організаційної роботи. Нам потрібно сьогодні затвердити письмове звіт комітету про підсумки роботи за період роботи 4-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Текст звіту ви отримали. У мене питання, чи є до нього зауваження, чи ми можемо затвердити без обговорення. Якщо немає, то прошу голосувати затвердження письмового звіту з зауваженнями, які ми сьогодні надали. Хто за це рішення, прошу голосувати. Дякую, шановні народні депутати. Одноголосно ми переходимо до наступного питання нашого порядку денного. Це затвердження плану роботи комітету на період 5-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання. План роботи теж було надано вам. За моїм проханням секретаріату підійти до кожного з вас, якщо є потреба, звузити чи розширити план. Хочу тільки зробити зауваження, що ми напланували собі багато і слухань, і аж до парламентських, щоб ми з вами встигли це зробити, так, раціонально підійти до кількості таких речей, відібрати найважливіше. У нас було бажання послухати комітетські слухання щодо стратегії виконання, стратегії подолання бідності. Мені здається, що це надзвичайно важливі речі. Ми маємо зробити висновки як законотворці і рекомендації Кабінету міністрів. А по іншому прошу ваші зауваження і пропозиції. Чи можна плани, шановні колеги? Більшість наших пропозицій враховано. Я дякую. Єдине мене цікавить, я не встиг подивитися, чи все-таки пропозиція стосовно заслуховування виконання урядом рішень Конституційного суду, інших судів зроблено. Так, якщо воно внесено, всі інші слухання, так, добре, дякую. Ми там не дуже коректно закрили ті слухання, які були, тому що ми не отримали достатньо інформації, і тому ми продовження зробили. Більше того, у нас в комітеті правової політики відбулися слухання щодо заборгованості по сплаті по судових рішеннях, тому це нагальне питання. Ще є народні депутати пропозиції до плану роботи 5-ї сесії? Якщо немає, то прошу голосувати. Хто за? Дякую, шановні народні депутати. Одноголосно переходимо до пункту 3-го нашого порядку денного. У нас третій пункт – це перегляд рішень комітету, прийнятих за результатами розгляду проєктів законів. Це загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення реєстраційний номер 2683 і про внесення змін 2683-1 альтернативне до нього. У мене така пропозиція, шановні народні депутати, у зв'язку з тим, що весь час тривала робота щодо доопрацювання цього законопроекту, і доопрацьований законопроект ви отримали нещодавно, позавчора ввечері, да, мені здається, що він був направлений до народних депутатів. Більше вчора. Вчора. Таким чином, у мене така пропозиція. Ми зараз розглянемо, ми розуміємо, що законопроект 2683, рішення щодо нього потрібно переглядати. Тому у мене пропозиція прийняти і проголосувати перегляд рішень щодо 2683. Ми рекомендували його прийняти за основу залу. І поки що ми це рішення відкликаємо. І взяти час, не закривати засідання нашого комітету в міжсесійний період між 4-ю і 5-ю сесією, і в понеділок зібратися і проговорити щодо ваших зауважень до цього законопроекту, для того, щоб допрацьований законопроект був узгоджений максимально з усіма під час підготовки його навіть до першого читання. І тому пропоную перше рішення проголосувати, а друге рішення відкласти до понеділка відповідно і проголосувати продовження роботи комітету в міжсесійний період до понеділка. Якщо можна, так, я хотів би почути думку Бабенка. Ми сьогодні з ним теж на ту тему спілкувалися, ми ж в нас дали робочу групу. Я би хотів, щоб все-таки ми в комітеті врахували і висновок нашого науково-експертного управління, воно, як на мене, є обширним, там проводиться приклад і досвід східноєвропейських держав, але мене здивувало і насторожило інше, що комітет з питань антикорупційної політики дуже підготував, як на мене, такий насторожливий і ґрунтовний висновок, де вказано, ну, можливо, не ґрунтовний або не цілком обґрунтований, але вказується конкретно щодо корупційних ризиків. Я би хотів, щоб ми, вважаючи, що це є офіційний документ, все-таки в процесі доопрацювання або в умовах робочої групи,
все-таки його розглянули. І якщо є підстави спростувати, щоб ми спростували і відповіли колегам, бо пані Янченко, якщо підписувала такі документи, значить воно мало би мати якусь для цього підставу. Дякую. Дякую, пане Михайло Михайлович. Справа в тому, що спростування цього висновку ми направляли і в рамках регламенту роботи комітетів і Верховної Ради загалом на це заперечення ми мали знайти згоду між комітетами, але заперечення ми відправили зараз секретарю міністра Дуста, який ми направляли на той комітет. Я розмовляла із Радіною. Більше того, ми провели консультації з Світовим банком, який допомагав писати цей законопроект, який не вбачає в цьому законопроекті корупційних ризиків. Я би просила вас визначитися щодо форми роботи з цим звітом і запереченням. Як ви вважаєте за потрібне це обговорити? Запропонуйте, будь ласка, бо своє заперечення від комітету ми направили зараз у стану. Дякую. Ну, в принципі, тут є декілька варіантів. Перше, дочекатися їхньої ґрунтовної відповіді, а з іншого, зважаючи, що цей законопроект має такий суспільний резонанс, ми бачимо, що ще нічого немає, вже і журналісти, і представники громадських організацій, профспілок цікавляться ним, щоб або провести спільне засідання комітету, і це як один комітетів, і це як один із варіантів, для того, щоб це було консолідоване рішення, що якщо є там суттєві зауваження, і ми їх можемо спростувати, щоб ми все-таки спростували. Якщо їх немає, то щоб уникнули в процесі допрацювання цих ризиків, але щоб висновок був позитивний, тільки в тому разі ми можемо продовжити, як на мене, нашу роботу. І комітет з питань антикорупційної політики все-таки це серйозний комітет, і потім тяжко будуть спростовувати, а вони з себе знімуть відповідальність. Дякую, пане Михайловичу. Так, тоді ми можемо проголосувати рішення нашого комітету, запропонувати комітету антикорупційної політики, провести спільне засідання з порядком денним обговорення висновку. Слово прошу. Скажіть, можна я? Я так розумію, що ми перейшли вже до другого рівня пенсійних скандалів. Так, шановні колеги, шановна Галина Миколаївна, що б я хотів запропонувати? Скільки особисто я текст законопроекту побачив тільки сьогодні, в новій його редакції. І тут є два питання. Перше питання по суті, ну, я мав можливість ознайомитися з ним тільки по діагоналі, і в мене є декілька питань вже. Мені треба з ним його допрацювати, я хотів би особисто з вами сісти і проговорити по певних позиціях, про які ми з вами всі говорили. Це перше. Друге, по формі. Ми ж бачимо, що це той законопроект, який раніше вже був підтриманий. І я не зовсім розумію, як процедурно ми взагалі його зараз будемо приймати. Тому що я так розумію, що це має... У нас є стаття 12, мені здається, да, регламенту, яка говорить про те, що може подати новий законопроект, але це має тільки більшість членів комітету. Відповідно, вас не було, ми проговорили, що позиція така: переглянути рішення комітету щодо законопроекту 2683, і ми можемо його проголосувати вже сьогодні, і відкликати наше рішення щодо того, щоб пропонувати Верховній Раді прийняти слово, прошу. Слово, і просто це рішення переглядаємо. І ми його відкликаємо. Перше, по 2683, процедурно. Ми відкликаємо проєкт рішення комітету в зв'язку з тим, що воно не проголосовано. Ми відкликаємо проєкт рішення до 2683. У зв'язку з тим, що законопроєктом не було часу всіх ознайомитися, тому запропоновано продовжити роботу нашого комітету до понеділка, між сесійний період, між 4-5 сесії. Відпрацювати його в понеділок, наприклад, там сісти, проговорити після того, як у вас будуть зауваження від ваших юристів по всіх зауваженнях і точках, які були, і в понеділок, другу половину дня, його прийняти як рекомендацію. Давайте, ну, для того, щоб не гаяти час, тому що ми ж розуміємо спільний резонанс. Я відразу і я про це говорив. Да? Чому не відкладали, я вже так, на загальний
загальних слуханнях, скажу від себе наступне. Що мене бентежить? Перше все. Мене бентежить те, що в нас немає змін до податкового кодексу і до бюджетного кодексу. Якщо ми до податкового є, до бюджетного немає. Тобто і ми мусимо знайти рішення, яким чином ми будемо вирівнювати цю ситуацію. Це перше питання. Друге питання – це те, що я вже бачу. Це створення нового органу. Центральний адміністратор. Центральний адміністратор там. І не державний пенсійний фонд, я мовчу, ні. Так, центральний адміністратор, але це теж тоді по діагоналі з відповідальністю 50 мільйонів гривень, мені здається, так? Да? Ні, він не дали. Ну, значить, дивіться, я ж зустрічаємося. Мене питання номер один, яке бентежить, це за чий рахунок буде пільг пенсійник. Ну, давайте з цим питанням. Тобто пропоную принаймні до понеділка відкладати для того, щоб хоча б всі депутати могли з ним ознайомитися. Гаразд. Таким чином, давайте ми проголосуємо пункт третій про перегляд рішення. Чи можна попросити слово? Це хто? Володимир Макарович. Володимир. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, я прошу зверніть увагу, що будь-які рішення щодо запровадження другого рівня накопичувальної системи не можуть прийматися в зв'язку з наступним. Перше, ніде в чинному законодавстві і в законопроекті не передбачено щодо встановлення, що інвестиційний дохід від розміщення коштів накопичувальної системи повинен складати за весь період не менше суми, визначеної з урахуванням індексу інфляції, щоб ці гроші не проїдалися. Друге, що адміністративні видатки, які пов'язані з накопичувальною системою, повинні фінансуватися за рахунок інвестиційного доходу, який перевищує інвестиційний дохід в залежності від індексу інфляції. І ще одне. Не передбачено ніде встановлення кримінальної, грошової та майнової відповідальності до тих осіб, які не забезпечать відповідно інвестиційного доходу та збереження коштів. Тому було б добре, якби був підготовлений комплексний законопроект з урахуванням оцих норм. Дякую. Дякую, Олег Михайлович. Я хочу звернути вашу увагу, що впровадження системи накопичування страхування законопроектом 2683 і заопрацьованими передбачається в 2023 році. А таким чином, так само, як і інші великі реформи, ми маємо час для того, щоб і створити ті органи, які є критичною інфраструктурою для накопичень, і так само ми можемо доповнити законодавство тими речами, яких не вистачає. Що стосується кримінальної відповідальності, яка у нас вже передбачена, в тому числі і за шахрайські дії фінансових установок, якщо ви, як представник народного депутата, маєте пропозиції до доповнення цього законопроекту внесення змін до кримінального процесуального чи до адміністративного кодексу, я прошу попрацювати в період між сьогодні до понеділка і надати такі пропозиції. Ми з задоволенням, я думаю, що всі народні депутати погодяться, що цей блок можна вносити. Що стосується гарантованого інвестиційного доходу, це велика дискусія. Я хочу її розпочинати в соціальній політиці, її треба проводити з банкірами, потрібно проводити з фінансистами. Вони мають нам показати, що і як там відбувається. Це компетенція не стільки наша. Тільки комітету з фінансів і банківських справ. Тому, якщо не буде потреба, цей законопроект переданий також до пану Вітманцеву, для того, щоб ми його працювали, і він також дасть свою пропозицію до комітету. Пан Шубін, а потім пан Біленький, бачу. Галина Миколаївна, доброго дня. У мене питання. А чи буде змога у соціальних партнерів ознайомитися з текстом законопроекту, оскільки він ще не зареєстрований і, ну, на відміну від народних депутатів, ми, на жаль, не отримували його тексту. Щоб також, оскільки дуже суспільно значущий проєкт. Я думаю, що як тільки ми його допрацюємо в рамках народних депутатів, нам потрібно буде його надавати і вам. Поки ми не узгодили між собою принципові позиції, я думаю, що зараз треба обговорювати соціальними партнерами, поки що немає підстав. Я думаю, що нам потрібно узгодити міжфракційно і між партіями ту конструкцію, яку ми потім будемо голосувати в залі.
а потім вже приходити. Я тільки зазначу, що так, як повідомляв прем'єр-міністр у засобах масової інформації, його пропозиції було використати для наповнення накопичувальної системи пенсійного забезпечення те, що сьогодні люди і роботодавці сплачують як податок. А власне 2% від ЄСВ, знизивши ЄСВ до 20%, а 2% направивши у власність людини, і знизивши податок на доходи фізичних осіб ще на 2%, направивши відповідно власне кошти, які сьогодні йдуть до державного бюджету, направивши їх на накопичення людей, переводячи ці податки чи соціальний внесок у форму власності людини, якою вони будуть використовувати тоді, коли досягнуть пенсійного віку. Тому сьогодні йде великий крок з боку держави для того, щоб не навантажувати додатково ані роботодавця, ані людину якимись речами, коли людей забирають частину заробітної плати чи роботодавця. А є пропозиція саме податку не будуть зробити це за рахунок ЄСВ-2. Тобто законопроект містить такі положення, правильно я зрозумів? Так, законопроект зараз розділений за вимогами регламенту Верховної Ради на два законопроекти, тому що податковий і внесення змін до закону про збір єдиного соціального внеску йде через комітет фінансовий, тому цей законопроект саме і узгоджується в комітеті фінансова, і законопроект, який є власне сутністю, але і в законопроекті проєкт 2683-д є глава чи не глава, стаття, яка декларує, що це відбувається за рахунок ну, насправді законопроект справді є дуже непростим, хоча ми погоджуємося, що слід реформувати пенсійну систему солідарну. Але дуже важливо, щоб ми перед тим, ми ще не почали розглядати це питання, ми домовилися, що ми будемо в понеділок. Там ми будемо грунтовно проходити всі ці речі. Це однозначно. Але, як на мене, слід до такої роботи також залучати наших партнерів, щоб не виглядало, що комітет закрився, і він закрився від людей, від профспілок, від роботодавців. І щось тут під столом собі видумує. Через те було б добре, щоб уникнути подальші від простої дискусії. Тому все-таки долучили до такої роботи і не спішили, і не подарували це саме на понеділок. Бо мені видається, що цей законопроект, вірно сказали, він однозначно сприймається і в суспільстві, і є думка експертів, є думка нашого ГНЕУ. Але все-таки, щоб вони не спішили. Саме до понеділка, і я погоджуюся з паном Шуковим і з іншими, які розповідають, що слід їм показати основні маркери для того, щоб після того виникало менше дискусій, щоб ми не зайшли в глухий кут, коли ми не зможемо його зменшити. Може так, Олександр Олександрович, ми залучимо після того, як ми згодимо. Мене не надається. Тут є те, що приходить з Михайлом Михайловичем, тому того, що, мабуть, ці необхідно дати доступ до документів для того, щоб ми тут могли більш продуктивно працювати. Так, у мене питання в чому. Ми ж всі маємо цей текст. Ми так само можемо дати соціальним партнерам, там, профспілкам, там, роботодавцям, карам, і хай вони відпрацьовують так само. Тобто не на це чи... Я ще раз хочу наголосити. Це не узгоджений текст. Це пропозиція для обговорення. А це означає, що доки ми тут не узгодили його, це не означає, що це текст, який буде вноситися. Ми його говоримо. А тому це оф-рекорд. Ну, тобто спочатку нам потрібно з прем'єром домовитися, нам потрібно з урядом домовитися, що це будуть податки там ПДФО. Якщо ми зараз вийдемо на завал, на, там, а ну, я ж знаю, як і наш народ депутат, ми почнемо одразу коментувати. Давайте не те, що ми не прийняли, давайте на початку зробимо, а потім будемо коментувати. Можемо коментувати 2683. А цей законопроект він ще не опрацьований. Дивіться, в мене не було можливості працювати ще. Ми попередньо ж проговорювали, особисто я проговорював, у них позиція, які я міг отримати дати. Так. Я так розумію, що на словах десь ці люди були чуті і згодовані діло законопроект. Але, на жаль, законопроект я
побачив тільки тривоги. Я там вже дещо хочу поговорити з Михайлом Михайловичем, законопроект вилучив. До понеділка, я розумію, що є питання по сесії. Але до понеділка це не може, це є проблема. Тобто я попередньо не погоджую так до понеділка працювати, але з точки зору техніки законодавчої, я не бачу, яким чином це таки ми відпрацюємо цей компроміс, коли ми домовились про те, що ми не будемо вже перенавантажувати і бізнес, і тут розповідно бізнес для людей, аж додати мені ПДФО, що ми знизимо ПДФО і знизимо ЄСВ, але ми маємо зробити це через зміни, в тому числі через податковий кодекс і через бюджет. І як нам узгодити тут позиції по бюджетному комітеті, по податковому комітету, різними законопроектами, це складно. Тому що це дуже складна робота. Саме тому, для того, щоб розуміючи необхідність взагалі робити спеціальну реформу, треба також розуміти, що надійні жало забрати. Тому що не буде треба ж погодження цих позицій. Можливо, тому і Михайло Михайлович правий, Наталя Юрійовна права в тому плані, що все-таки необхідно це вносити на загалом, того, що потім недорозуміння. Тому що кожному вже йти, кожному свою групу, свою фракцію пояснювати і розказувати, чому не прийняти таке рішення. Таким чином, яка позиція? Надати зараз соціальним партнерам цей текст. Правильно? Надати. Зараз проголосуємо. Потім відкласти, переглянути рішення щодо законопроекту 2673. Тому далі ми маємо звернути доопрацьований комітет, і після того, як комітет його проголосує, ми його вносимо як доопрацьований комітет. Далі 2673 і 2673-1 вносимо доопрацьований комітетський комітет. Це рішення четвертого нашого собі порядку цього. Для того, щоб ми його обговорили, ми переносимо, продовжуємо роботу нашого комітету між сесійний період до понеділка, і в понеділок ми його розглядаємо. Якщо у нас, якщо ми в понеділок не встигнемо його розглянути, будемо переносити, продовжувати роботу десь до середи. Тобто, якщо ми там не встигнемо, тут немає якоїсь там злої волі і таке інше. Є тільки графік, і я про нього нагадаю ще раз, що у нас система вводиться в 23-му року. Для того, щоб вона в 23-му року запрацювала, у 22-му році мають бути створені дві структури. Оце центральний адміністратор і недержавний пенсійний фонд, який створює Кабінет міністрів для тих, хто не визначився. Ці структури можуть бути створені у разі, якщо забюджетований 22-й рік. Для того, щоб 22-й рік був забюджетований, для того ми маємо пройти всю процедуру узгодження і прийняття, ми почали до літа. Щоб влітку ми його прийняли і бюджетний кодекс, я просто зараз скажу про графік, як ми маємо йти, якщо ми хочемо запустити цю систему 23-й рік. Ну, ми хочемо. Це наше передвиборче обіцянка. Ми узгодили все зовсім не там. Давайте тоді на понеділок, але якщо ми побачимо, що на понеділок немає у нас дуже таким чином. Шановні колеги, я звертаюся до наших партнерів, до всіх учасників сьогоднішнього засідання нашого комітету. Ну, однозначно, якщо сьогодні відправити всім соціальним партнерам, тим колегам, які сьогодні беруть участь в цьому засіданні, то я сумніваюся, що до понеділка вони будуть працювати. Бо, в принципі, нам треба визначити основну. Наприклад, команда Батьківщини, фракція, не готова, в принципі, поки що підтримувати другу систему накопичування пенсійну у тому вигляді, у тому запропонуванні. Через те, як на мене, то понеділка – це не той час, перше, щоб відпрацювати, щоб спростувати, бо я бачу від комітету, на комітет антикорупційної політики спростування, але ми не знаємо їхньої відповіді. Можливо, би наступної середи та провести хоча б уже, по-перше, зібрати позиції профспілок, роботодавців,
інших учасників нашого процесу, дискусії, і тоді, можливо, з Комітетом антикорупційної політики розглянути на спільному засіданні саме цей законопроект, щоб ми просто не воротили голову. Бо, як на мене, до понеділка це термін нереальний. Це моя позиція. Так, я розумію, Михайло Павлович, не належно від того, що буде понеділок, ви все рівно як фракція будете голосувати проти. Ні, я сумніваюся, що до понеділка ми зможемо підготувати сконсолідовані фахові документи. От в цьому в мене є сумніва. Я взагалі думаю, що народні депутати, вони навіть якщо ми працювали 29 років, як вони працювали, то вони все рівно не спрацювали консолідовані документи. А саме тому цей законопроект готувався за участі Світового банку, готувався за участі Міжнародного валютного фонду, наших європейських партнерів. У мене є відгуки і від них, в тому числі центрального органу виконавчої влади і відповідно регулятора. Тому народні депутати, як такі, хоч в Україні, хоч в Україні, вони не мають можливості готувати такі системи реформи. Їх треба готувати разом з всіма відгуками влади і перевірки всіх з узгодженням, в тому числі представників. Тому нам потрібно буде в понеділок, все ж таки, я б хотіла почути від народних депутатів, конкретні зауваження, якщо не конкретні зауваження, ми не зможемо пройтися по тексту там кожного пункту, але ми можемо пройтися по глобальних блоках. Я ж мав можливість когось подивитися при законопроекті. Я вважаю, що я не володію, буду скоріше за це готовий. Але я вважаю, що ті запропоновані пропозиції, да, ми навряд чи вирішимо. Знайдемо компромісне рішення, приходить до того. Я поки що не бачу. Можливо, я... 29 років не можу. Так, коли я, ну, 29 років, так. Тобто, я пропоную, давайте розглядати, можливо, понеділок, але я не переконаний в тому, що понеділок ми зможемо прийняти якесь рішення. Якщо це треба, щоб понеділок, то нехай буде понеділок. Гаразд, давайте ми зараз беремо понеділок. Беремось понеділок, послухаємо пропозиції, беремось у середу, послухаємо пропозиції. Правильно сказали, у вас є зауваження, у нас є зауваження. Безумовно, я думаю, у інших буде багато зауважень. Зрозуміємо, наскільки там можливий компроміс, або він взагалі не можливий. Тоді будемо робити цим дітям, яким пані Галіна пропонує, що є політична воля і цих правах. Далі рухаються. А зберемось понеділок, це більше раз зберемось, більше раз це таким чином, ми надаємо зараз соціальним партнерам. Да, пан Віленький ще, будь ласка. І в мене питання до соціальних партнерів, поки що дивитися на цей законопроект, як на проект. Дякую за можливість виступити. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, ми також офіційно не отримували цей законопроект. Перед самим засіданням комітету мені його вдалося отримати неофіційно. І з того, що я побачив, мабуть, просив би, щоб ви нам, якщо будете давати текст законопроекту 2683-д, дали би текст того паралельного законопроекту, який, як ви сказали на початку засідання, розглядається податковим комітетом Гетманцева. Тому що в 2683-д, ну за той короткий час, що я міг подивитись, я не побачив, чесно скажу, відповіді на питання, чи буде це зниження ЄСВ та ПДФО на 2% чи не буде. Там цього просто немає. Тому без цього, ну, дуже важко буде позицію соціальних партнерів висловити. Це дуже важливий. Так, ви отримаєте законопроект змін до податку і до закону про збір. Дякую. Таким чином ми надаємо законопроєкти 2 секретаря канцелярії соціальних партнерів, і ми сьогодні голосуємо рішення про перегляд рішення комітету про прийняття за результатами розгляду проєктів законів про законопроєкт 2683, 2683-1 і напрацьовуємо законопроєкт 2683-д. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую, шановні народні депутати. І ми продовжуємо засідання між сесійним періодом 4-5 сесії до понеділка. Прошу проголосувати це рішення. Прошу це рішення. Дякую, шановні народні депутати, одного. Пане Миколо, ми домовилися, що ми працюємо годину, тому я прошу вас проконтролювати, якщо ми там запалі. Я прошу. Але контроль за вами.
Тепер ми переходимо до пункту 6. Проект закону про внесення змін до статті 47-1 Закону України про захист населення щодо надання допомоги початковому забезпеченню. Це друге читання, будь ласка, пан Микола. Проектом закону щодо надання допомоги. Проектом закону щодо надання допомоги бюджетовому безробітному час карантину надзвичайного стану та надзвичайної ситуації було внесено часткові зміни до частини 1.4.5.7.9 статті 47-1 закону України про захист населення. Разом з тим, у разі прийняття законопроекту такій редакції частини 2, 3, 6 та 8 статті залишиться без змін, що в свою чергу призведе до юридичної невизначеності та неоднозначного застосування норм законодавства. У зв'язку з цим від мене було внесено справку номер 24, яка дозволить виправити більш складну ситуацію та врахувати зауваження головного юридичного управління. Поправкою пропонується по всьому тексту статті 47-1 слово «допомога по частковому безробіттю на період карантину» замінити відповідно словами «допомога по частковому безробіттю на період карантину» та або «надзвичайно». Дякую, шановний пан Микола. Таким чином нам потрібно проголосувати одне рішення. Попереднє рішення комітету прийнятого за результатами розгляду підготовленого до другого читання проєкту. І, відповідно, після цього про те, що ми на друге читання затверджуємо нову табличку з правками Романа Миколи Сергія. Прошу голосувати перше проєкт рішення про попереднє рішення комітету. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Дякую, шановні народні депутати, одноголосно. І щодо пункту 6 про голосування табличку з зауваженнями, хто за цю пропозицію прошу голосувати. Проти. Дякую, шановні народні депутати. В другому читанні та в цілому. В другому читанні та в цілому. Таким чином у нас один проти, всі три за. Переходимо до пункту 7. Питання номер 5. Доброго дня. Питання 5. Ішли до договору. Переходимо до пункту 7 нашого порядку денного. Підготовка до другого читання законопроекту 3770. Друге читання, табличка, будь ласка, пан Кирко. Де пан Кирко? Вона відхилена робочою групою. У мене є прошу просто, шановні народні депутати, визначитися, вона відхилена, бо є прохання і автора щодо прийняття її. Вона стосується того, що Кабінет міністрів України щорічно, починаючи з 2021 року, інформувати Верховну Раду про стан виконання цього закону. А ні, вже ви. І робоча група, що ви сьогодні відхилила. Тому в мене це вийшло. Так, Юлія Володимирівна, вітаю. Я також вітаю вас і всю команду комітету. Ми розглядаємо, сьомий пункт нашого порядку денного щодо підготовлення таблички на друге читання законопроекту 3770. Будь ласка, шановні народні депутати, я прошу щодо 26-ї правочки. По інших правках доважаю, що не входить, підтримати. Шановні народні депутати, таким чином пропонується затвердити табличку на друге читання з відповідно з врахуванням 26-ї правки. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую, шановні народні депутати, одноголосно. Хоча і без пана Сергія, але пану Сергію доручимо виступити в залі з цим. А Юлія Володимирівна, у вас є зауваження? Там є наше зауваження, наші правки не враховані, ви це знаєте. Ну, в принципі, ми в першому читанні. Дякую, Юлія Володимирівна. Таким чином ми зараховуємо у вас голос за. Так. Дякую. Переходимо до пункту 8 нашого порядку денного. Це попередній розгляд законопроектів щодо офіційного підключення до порядку денного сесії проєктів законів про внесення змін до статті 115 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо призначення пенсії багатодітних матерів. Реєстраційний номер 4035, народні депутати Тимошенко, Цимбалюк та інші. А також альтернативного відео 4035-1, народного депутата Кравецької та інші. Будь ласка, Юлія Володимирівна. Шановні колеги, мова йде про підтримку багатодітних жінок. Ну, це дуже багато чути. Чи можете підвищити якось апельтіло, щоб гучніше було? Насправді система не дуже добре працює, тому що я вас теж практично не чую нікого. Но я хочу сказати, що цей законопроект присвячений підтримці багатодітних жінок. Це свята справа. Нам сьогодні треба нашу демографічну ситуацію поправляти, жінок підтримувати. Жінки, які народили троє та більше дітей, витрачають багато часу на догляд та виховання дітей, їх навчання. Такі жінки у період догляду за дітьми не можуть використовувати час для особистого проживання та втрачають своє здоров'я, тобто для особистих цілей, для роботи, для будь-чого. На даний час жінками, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей, може бути призначена пенсія у 50 років. А жінки, які народили і виховували троє та четверо дітей, не мають такої пільги, що є несправедливо. Пенсія їм може призначатися тільки у 60 років. Но троє-четверо дітей – це, по суті, жінка повністю зайнята дітьми все своє життя. Основний законопроект 4035 спрямований на підвищення захисту жінок, які народили і виховали троє-четверо дітей. Та передбачає, що пенсія жінкам, які народили та виховали троє-четверо дітей, може бути призначена у 55 років. Нам здається, що це дуже справедливо, ну, взагалі, матерів підтримати багатодітних. І думаю, що це не такі великі гроші, вони не такі, про що взагалі треба говорити, коли по 145 мільярдів витрачається на дороги, то багатодітним жінкам вже дати цю пенсію в 55 років, ну, це, мені здається, справа нашої честі. Я прошу підтримати. Дякую, шановна Юлія Володимирівна. Будь ласка, міністерство є від народних депутатів, що бажаємо. Будь ласка, міністерство соціальної політики, від якого ми отримали негативний висновок, і потім підготуватися міністерство фінансів, яке теж надало висновок. Будь ласка, пан Віталій Медичук. Да, доброго дня, шановна Галина Миколаївна, шановні члени комітету. Міністерство соціальної політики опрацювало цей законопроект і в цілому підтримуючи позицію щодо підвищення рівня соціального захисту жінок, зазначаємо щодо того, що це, по-перше, може створити нерівні умови щодо виходу відповідної категорії населення на пенсію, а також це потребуватиме певної суми додаткових коштів. На сьогоднішній день, оскільки дефіцит бюджету пенсійного фонду покривається із державного бюджету, тому ми хотіли б почути також позицію Міністерства фінансів. Дякую. Дякую, пан Віталію. Є Діденко Сергій Пінфінов? Чи хтось інший? Будь ласка, Міністерство фінансів. Будь ласка, Міністерство фінансів, яке надало висновок, що цей законопроект не відповідає 27 статті бюджетного кодексу. Будь ласка, заявлений Діденко Сергій. Немає. Таким чином, які будуть... Можна я замість Міністерства фінансів скажу, що це порядка 150 мільйонів гривень по року. Мільйонів гривень по року, і мені здається, що це порівняно з мільярдами, які йдуть сьогодні, ну, в різні сторони, це невелика сума для того, щоб підтримати цих жінок. А те, що зараз говорив міністр заступник міністра соціальної політики, це що стосується нерівності. Так, жінки, у яких п'ятеро і більше дітей, в 50 років йдуть, це теж нерівність. А ми просимо 4, у кого 3 і 4 дитини, 55.
Так в чому тут нерівність? Тобто та нерівність допускається, а ця нерівність не допускається. Просто якесь обґрунтування дуже дивне, воно зовсім не професійне. Просто якщо ви скажіть, якщо Міністерство соціальної політики в принципі не підтримує політику захисту багатодітних жінок, ви просто про це скажіть. Ми не підтримуємо цю політику. Хай вони виживають самі як можуть. Дякую, Юлія Володимирівна, за думку замість Міністерства фінансів. Будь ласка, є хтось від Пенсійного фонду, тому що тут відтерміновані зобов'язання держави, коли ми надаємо право виходити жінкам 55, власне, ми понижуємо пенсійний вік, навантажуючи пенсійний фонд, який сьогодні перебуває так не в дуже доброму стані, тому що ніяк альтернативи солідарному рівню ніхто не вводив впродовж попередніх 29 років. Відповідно, за прогнозами ООН та Світового банку, у 2030 році у нас вага людей, які досягли 50-річного віку, сягне 32%, водночас кількість людей працездатного віку буде понижуватися. Таким чином, ми будемо покладати на майбутнє наші генерації зобов'язання, які будуть виконувати наші діти. Тому ми маємо, як каже нам Конституційний суд, дуже обачно підходити до того, щоб такі відтерміновані зобов'язання ми покладали на своїх нащадків. Тому я просила Пенсійний фонд виступити і надати інформацію щодо навантаження на Пенсійний фонд. Будь ласка, пан Єменко. Доброго дня, дякую щиро за надане слово. В даній ситуації я можу тільки сказати, що це були додаткові видатки. Водночас визначити розмір зазначених додаткових видатків ми не можемо, оскільки у нас немає інформації щодо чисельності жінок, які підпадуть під регулювання зазначеного законопроекту, оскільки кількість дітей у, скажімо, жінок такого віку на сьогодні в наших даних відсутні. Тому я все-таки вважаю, що зважаючи на те, що в будь-якому випадку зазначене фінансування буде здійснюватися з державного бюджету, це питання Міністерства фінансів. Дякую, шановний пане Євгене. Таким чином ми зможемо спиратися на вимогу Міністерства фінансів, що не надо техніко-економічне обґрунтування і законопроект поданий в порушення 27 статті бюджетного кодексу і відповідно не надані, як каже Міністерство фінансів, джерела фінансування. Правильно? Можна мені слово на дві? У мене просто запитання до чиновників, які приходять на комітет. Ви ж приходите під чіткий порядок денний. Ви чітко знаєте, які законопроекти розглядаються. І говорити про те, що ви прийшли непідготовленим, не знаєте чисельність таких жінок, не розумієте взагалі нічого. Так навіщо тоді на комітет приходити? Просто щоб відфутболювати законопроекти? Мені здається, що ви для того і приходите, щоб ви мали компетентні абсолютно цифри, глибоку підготовку, щоб ви могли обґрунтовано говорити. І ви мене вибачте, будь ласка, але коли платять величезні заробітні плати сьогодні людям, які в принципі нічого не роблять по країні, да, заступникам міністрів по 200 тисяч, у вас це в пенсійний фонд, вас не збуджують такі заробітні плати, і що потім буде наше покоління будуть виплачувати вам пенсії по таким цифрам, так це вас не збуджує. А вас збуджує те, що жінок багатодітних ми хочемо захистити. Ну, чесно кажучи, от такий рівень чиновників якраз і є наслідок, який ми маємо, такий рівень політики. Ви, безумовно, можете не підтримувати такі речі, ви і далі можете гатити вітренкам мільйони гривень заробітної плати, а жінок багатодітних залишати осторонь. Ну, така політика все одно призведе рано чи пізно до реакції людей. І просто таке, знаєте, тупе ставлення чиновників, я маю на увазі, які прийшли на засідання комітету, що я не знаю цифр, я не розумію, про що говорю, і взагалі, чого я тут присутній, я не розумію. Ну це просто, мені здається, неповага не до парламенту, не до комітету, не до депутатів. Або приходьте підготовленими, або взагалі вам нема тут чого робити. Дякую, шановна Юрій Володимировна. Шановні колеги, ми зараз розглядаємо проєкт закону щодо активності включення до порядку денного сесії. Тобто ми не приймаємо рішення по суті даного законопроекту. Тому якщо у нас навіть немає висновки з Міністерства фінансів, якщо це Мінсоцполітики, у них є час, то
того часу, коли ми будемо розглядати цей законопроект по суті, вивчити, розібратися і вже потім приймати рішення. Те, що ця проблема існує, це безумовно. Те, що треба включати це питання сьогодні, розглядати також безумовно. Тому що, ще раз хочу нагадати, ми комітет соціальної політики. Проблема є і не треба зараз ховати голову в пісок і робити вигляд, що нічого взагалі в країні не трапляється. Тому я категорично підтримую законопроект, пропоную, щоб ми підтримували включення цього законопроекту у порядку денного. А далі вже приймало рішення. Дякую, шановна Наталія Юріївна. Ви що пропонуєте зараз порушити нам статтю бюджетного кодексу, яка дає можливість народним депутатам, якщо немає фінансового спілкування, яке мали надати автори, включити це в протиріч законів України, які сьогодні діють. Ви можете порушити. Я хочу вам нагадати, що 22 травня 2018 року Конституційний суд України визнав неконституційним скасування права на дострокове вихід на пенсію особам трудового договору за тими рахунками старого досягнення ними пенсійного. У нашому альтернативному законопроекті там виконується рішення Конституційного суду, а також підтримується та пропозиція, яка надана законопроекту пані Тимошенко та іншими авторами. Тому ми пропонуємо в першу чергу в нашій країні починати виконувати Конституцію нашої країни, а не збиратися сьогодні на, знаєте, такі там голочки, які нам дадуть можливість виконувати рішення Конституційного суду України. Тому це питання зараз включене до порядку денного. Ми можемо звернутися комітетом Міністерства фінансів, щоб вони нам надали фінансове обґрунтування цих законопроектів. І не порушуючи закону України, регламент Верховної Ради, розглядати питання. Я думаю, що це було потрібно зробити заздалегідь. Крім того, нагадаю вам, Наталія Юріївна, що рішення Конституційного суду відповідно до Конституції мають пряму дію. І відповідно поплюжити рішення Конституційного суду законами, якими ви трактуєте це рішення в свій спосіб, так як вважає кожен народний депутат, я не думаю, що це є правильно. Якщо рішення є Конституційного суду, то його мають. І тому для того, щоб виконувати рішення суду, то цьому не потрібно робити окремі. Дякую, шановні народні депутати. Таким чином ми переходимо до голосування. Надійшла пропозиція щодо включення цього законопроекту до порядку. Я думаю, що бежала, що не намайся. Дякую, Наталія. Таким чином надійшла пропозиція. Перша пропозиція щодо включення цього законопроекту до порядку денного. Прошу цю пропозицію голосувати. Вада, Юлія Володимирівна. Ви за, так, бачимо, Юлія Володимирівна. Ну, за, безумовно. Таким чином, три людини за. Ви бачили 5 голосів. Врахуйте їх і включіть до порядку денного. Хто проти цього рішення, прошу голосувати. А, Бабіна теж хоче. Бабіна Микола знає. Рішення прийнято позитивне. А, ні. Хто поки що ми не проголосували, хто проти цього, прошу проголосувати. Хто утримався, рішення не прийнято. Хочу вам сказати, тому що народні депутати не визначилися. Тому переносимо розгляд цього питання до поки буде. Юлія Володимирівна, Наталія Юріївна, я вас закликаю просто до того, щоб ви при підготовці законопроєктів, ну, притримувалися того, що у нас є 95 стаття Конституції, яку ви дуже добре знаєте, у зв'язку з тим, що ви працювали як прем'єр-міністр. І якщо рішення не прийнято, комітет має прийняти рішення. Відповідний термін, ну, відповідно до регламенту. Відповідний термін, якщо вплинув, то... Таким чином є законопроект, автоматично потрапляє до... Ну, він не автоматично потрапляє, а просто навіть депутати автори можуть звернутися до голови парламенту щодо включення. А комітет може, він може доручити комітету розглянути це терміново, може не доручати, але в будь-якому разі діють норми регламенту. Таким чином, не рішення не прийнято.
Таким чином ми переходимо до розгляду наступного питання порядку денного щодо 9 пункту доцільності включення до порядку денного сесії проекту законів про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо збільшення пенсійних виплат реєстраційний номер 4037. Народний депутат Тимошенко та Коліція підключення до нього 4037-1, народний депутат Королевська та інші. Будь ласка, пані Юлія Володимирівна, потім наставити. Дякую дуже. Ну, мені дуже прикро, що чоловіки проголосували проти попереднього рішення. Я розумію, безумовно, але як мінімум я бачу частину людей, які могли би і за проголосувати, розуміючи ситуацію. Зараз я хочу сказати про наступний законопроект. Це законопроект про те, наскільки несправедливо нараховуються сьогодні пенсії людям, особливо з інвалідністю. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено встановлення розмірів пенсійних виплат залежно від прожиткового мінімуму. Це сьогодні норма закону. Розміри пенсійних виплат пенсіонерам та особам з інвалідністю значно занижуються, оскільки законом про державний бюджет на 2021 рік затверджено прожитковий мінімум для пенсіонерів та осіб з інвалідністю у значно меншому розмірі проти фактичного прожиткового мінімуму. Тобто це пряме порушення, ви щойно говорили про Конституцію, це пряме порушення закону, Конституції, всього взагалі, що можна порушити. Тобто частині людей платять пенсію нижче прожиткового, фактичного прожиткового мінімуму. Ну це вже вбивство, розумієте, це геноцид. Просто щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Можливо, це не всім ясно. Я просто хочу привести приклад. Для пенсіонерів та осіб з інвалідністю фактичний розмір за грудень 2020 року прожиткового, фактичного прожиткового рівня – це 3370 гривень. Не можна платити пенсію менше по діючим сьогодні законам. А реально затверджено у середньому на 2021 рік такий розмір фактичного прожиткового мінімуму – 1881 гривня. Тобто такого не було ніколи за жодної влади, щоб 55% від фактичного прожиткового мінімуму фактично виплачували пенсію. Я вам говорю відповідально, жоден уряд, жоден президент ніколи собі такого не дозволяв. Це пряме порушення Конституції і пряме порушення відповідних спеціальних законів. У середньому за 2021 рік відсоток затвердженого прожиткового мінімуму до фактичного розміру буде ще менше. Ви розумієте, та стратегія, яка закладена, іде ще на зменшення пенсії, яка виплачується відносно мінімального фактичного прожиткового рівня. Ну це, ну ви знаєте, що як це можна назвати? Це по суті, якщо б ці пенсіонери пішли в суди, в тому числі і Європейський суд з прав людини, ну це кримінальна справа для тих, хто так знущається над людьми, які все своє життя відпрацювали. Тому основним законопроектом 4037 передбачено, що для визначення пенсійних виплат враховується фактичний прожитковий мінімум. Не зазначати, да, тобто я хотіла би просто, щоб цим законом ми встановили справедливість і все. Не буду далі розповідати, просто забирати ваш час. Я підозрюю, чесно кажучи, що це пофіг, все, що я говорю, і пофіг взагалі ситуація, при якій пенсіонери отримають супереч закону вже менше 55% прожиткового мінімуму, тому я у таких високоповажних людей не буду забирати час. Но просто, щоб ви знали, що ми цей закон будемо сотні разів перевносити, і я про це буду говорити публічно, що зараз відбувається геноцид літніх людей і інвалідів. Будь ласка, Міністерство соціальної політики, підготуватися Мінфін, якщо він з'явився, і Пенсійний фонд України. Будь ласка, пан Віталій. Дякую, Галина Миколаївна. Я хотів би звернути увагу те, що відповідно до статті 6 закону про державні соціальні стандарти і державні соціальні нормативи, базовим державним соціальним стандартом на сьогоднішній день визначено саме прожитковий мінімум, визначений законом, на основі якого визначаються всі державні соціальні гарантії та стандарти у сфері доходів населення, в тому числі і під час виплати пенсій. Фактичний розмір прожиткового мінімуму відповідно до статті 5 цього закону
розраховується виключно для спостереження за динамікою рівня життя в Україні на основі статистичних даних про рівень споживчих цін. Але для вирішення цієї ситуації Міністерством соціальної політики за останні кілька місяців було підготовлено комплекс законопроєктів для зміни системи застосування і визначення прожиткового мінімуму. Ці законопроєкти сьогодні були розглянуті на Кабінеті міністрів, схвалені. Там дано доручення Мінсоцполітики доопрацювати деякі елементи з Міністерством фінансів в частині спроможності державного бюджету забезпечити реальне виконання цих законів у майбутньому. І найближчим часом ми очікуємо відповідно внесення їх до Верховної Ради для розгляду і прийняття відповідно рішення щодо запропонованого алгоритму врегулювання цієї ситуації. А по суті законопроекту хотів би ще зазначити, що оскільки дефіцит пенсійного фонду все ж таки покривається за рахунок коштів державного бюджету, то законопроект потребує врахування позиції Міністерства фінансів щодо можливості його реалізації. Дякую. Я хотіла би задати запитання заступнику міністра. Будь ласка, пані. Скажіть, будь ласочка, а який порядок буде? Ви можете сказати, яка методологія буде застосована? Чи ви легалізуєте оцю 1881 гривню, ви хочете легалізувати? Яка методологія буде застосована? Як буде визначатися той мінімум, нижче якого не можна платити людям пенсії, нижче якого люди прожити не можуть? Поясніть в двох словах, яка методологія буде застосована? Навіть цікаво. В двох словах пояснюю, шановна Юлія Володимирівна. Вона передбачає врахування нормативно-структурного методу запровадження. Це передбачає врахування 50% в структурі доходів населення витрат на продукти харчування і 50% на інші товари, роботи і послуги, необхідні для забезпечення життєдіяльності організму людини. Відповідна методологія запропонована для розгляду. Ну, це ноу-хау, да? Тобто мається на увазі, буде легалізоване, що 1881 гривня – це нормальна мінімальна пенсія, яку мусять люди отримувати. Правильно я розумію? Ні. Ця методологія передбачає суттєве підвищення розміру прожиткового мінімуму. Тому, власне, і потрібні проведення додаткових консультацій з Міністерством фінансів для того, щоб ми не отримали чергові рішення конституційних судів щодо неможливості виконання тих норм законодавства, які були прийняті раніше. Тобто ви говорите про те, що сьогодні у вас 1881 гривня, і це ви говорите, що це на що спроможний бюджет, і тепер ви говорите, що ви будете суттєво це піднімати. Логіка у вас в ваших висловлюваннях якась є. Ви сьогодні не виконуєте той мінімум, який по документам розрахований, і це сума 3370. А тепер ви говорите, що не виконуючи 3370, це нижня межа. Ви тепер будете ще піднімати? Для цього ми якраз проводимо консультації з Міністерством фінансів для розуміння можливості економічного забезпечення відповідних пропозицій. Тобто виходячи... Але, Юлія Володимирівна, якщо ми говоримо про те, що економіка країни і бюджет не дозволяють забезпечити фінансування фактичний прожитковий мінімум, який на сьогоднішній день розраховується, то як же ми ініціюємо законопроект, який потенційно не може бути виконаний? А яка у вас заробітна плата? Можете озвучити? У мене заробітна плата 47 тисяч гривень. Тобто ви на 47 тисяч нормально живете? 200 тисяч я жодного разу... Ви на 47 тисяч нормально живете? Скажіть, якщо завтра вам почнуть виплачувати 1881 гривню, ви проживете особисто? І ви зараз мені розповідаєте, що виходячи з залишків, які ви там залишили від всіх славних програм, ви по залишковому принципу будете пенсіонерів і інвалідів фінансувати? І якщо у вас немає рішень питання... разом з усіма вашими міністрами, навіщо ви там сидите? Ви людей вганяєте практично на той світ, тому що 1881 гривня, давайте порадимо заступникам міністрів заробітну плату таку поставити. 47 тисяч – це забагато, тому що у нас бюджет не тягне, тому що у нас грошей немає, тому що у нас економіка падає. Складіть свої зарплати нафіг, але людям платіть гроші хоч якісь. Дякую, Юлія Володимирівна. Я думаю, що можемо звернутися також до олігархів, щоб вони свою заробітну плату і свої статки теж віддали людям України. Але я думаю, що це не призведе до жодних.
Там у нас будуть наступати. У нас 14, хочу нагадати, у нас 14 законопроєктів, які знижуються певні плати в державі, які теж конституційно оспорювані. Є рішення Конституційного суду, що це не конституційно, на підставі тої самої 22 статті Конституції. Тому, якщо ми ж не можемо подвійні стандарти якісь мати. Тому, будь ласка, Михайло Михайлович. Шановна Олена Миколаївна, шановні колеги, до речі, заступник міністра соціальної політики сказав дуже цікаву законодавчу ініціативу. Внести законопроект у Верховну Раду, щоб платити державним службовцям і народним депутатам 55,8% від їхньої зарплати, а все решту віддати тим людям, які сьогодні також отримують такий відсоток від прожиткового мінімуму. Через те я би хотів, щоб уряд не забували, представники уряду, що саме Верховна Рада найняла їх на роботу і трошки вели себе більш стримано до народних депутатів. Дякую. Дякую, Михайло Михайлович. Якщо це вирішило наші проблеми, було це дуже просто. Нам не потрібно скидати наших народних депутатів, щоб хабарі брали, правильно? Це теж мають. А вони беруть. Дякую, шановні народні депутати. Ми вичерпали свою годину. Юлія Володимирівна, у мене така пропозиція. У зв'язку з тим, що цей законопроект, який ми запропонували, і альтернативно до нього Наталі Юріївни, він зачіпає основ, як на мене, прожитковий мінімум, дочекатися, доки уряд внесе до парламенту цей законопроект. Я нагадаю, що у нас є 1175 і альтернативно до нього декілька законопроєктів, якими ми намагалися, коли уряд нам не надавав можливості врегулювати це питання, ми, як народні депутати, намагалися його врегулювати. І є 3515. Власне, був і законопроект 2720. Урядова ініціатива попереднього уряду, яким теж відв'язувався прожитковий мінімум, який штучно прив'язали попередні роки до вартості адміністративних послуг, заробітних плат державному секторі і до інших. Тому в мене пропозиція дочекатися. Тим більше я не хочу сьогодні приймати там негативного рішення, тому що спиратися на 7-27 статтю Бюджетного кодексу не збираюся нігім. Більше того, цей законопроект вимагає за оцінками пенсійного фонду 100 мільярдів, я зараз згадаю, тому пропоную дочекатися, що ми будемо робити з прожитковим мінімумом, тим більше, що ви знаєте нашу позицію комітету соціальної політики, що ми налаштовані на те, щоб чітко встановлювати прожитковий мінімум, і, власне, мої пропозиції, вони викладені в законопроекті 3515, прив'язати за тому, щоб відв'язатися від думок чиновників, прив'язатися до середньої заробітної плати. Ми можемо розмовляти з вами, яка це величина, і коли ми досягнемо того, що соціальна політика буде забезпечена на рівні прожиткового мінімуму. Тому в мене пропозиція зараз, якщо ви не будете проти, відкласти розгляд цього законопроекту на наступне засідання комітету, коли ми отримаємо від уряду цей законопроект. І нагадати народним депутатам, що як там би не було, але уряд поставив у нас таку позу, що прожитковий мінімум затверджуємо з вами ми. І тому Верховна Рада, яка з 7 статтею затвердила прожиткові мінімуми, і я казала про це неодноразово, тому що на парламентських слуханнях, і множимо сутності цього прожиткового мінімуму, коли ми встановили окремі прожиткові мінімуми прокурорам, суддям, додаткові, як вони то називаються, вважають це тим, що у нас сьогодні недостатньо коштів для фінансування всіх соціальних зобов'язань, які ми маємо після того, як отримали Україну з радянських часів. І нам потрібно з вами дуже важко попрацювати для того, щоб збалансувати ці речі. Бо якщо ми не знайдемо компенсатори, наприклад, в роботі фонду соціального страхування, про які ми теж наголошуємо неодноразово, і законопроект щодо якого було провалено Верховною Радою 2275. Якщо ми не знайдемо компенсаторів у контролі фонду безробіття, який сьогодні дотований державним бюджетом, і не знайдемо там можливості проконтролювати, що там робиться, чому там фінансування відбувається касовим методом,
або МФО, які там висувають вимоги щодо фінансування паперових справ, які перевірити там неможливо. Взагалі це громадські організації, самоврядні організації, самоврядні організації, де держава має лише 33% і впливати, якщо вона виконує всі свої правила, не може. Тому у нас є з вами компенсатори навіть всередині. І ще хочу вам нагадати, що ті чиновники, які отримують 300 тисяч, 600 тисяч, вони теж багатодітні. І я хочу вас запитати, ви вважаєте, що людина, яка отримує 600 тисяч гривень на місяць, вона має четверо дітей, вони теж мають отримувати дотації з державного бюджету? От я хочу просто запитати у вас, як у людини, філософія соціальної політики, якої є сутністю, ну, вас як політика. Чи ми маємо допомагати в тому числі і тим, хто має багато дітей, але має можливості тримати нянь, тримати фінансування самостійно? От як ви думаєте, на філософському рівні, якщо можна? Звук не чутно. Так, хочу на філософському рівні вам пояснити, що ми дбали про скорочення віку виходу на пенсію для жінок, які мають багато дітей. Це не пов'язано з заробітною платою, це пов'язано з тим, що жінка відпахала, виростивши 3-4-5 дітей, так, що їй, в принципі, треба, ну, трошечки раніше мати можливість піти і відпочити. Мова йде не про 600, не про 700 тисяч, не про нянь, ні про що інше. А мова йде про певну мотивацію навіть, певний соціальний пакет для жінок і родин, які можуть народжувати українців. Ви ж абсолютно, ну, скажімо, ознайомлені з демографічною ситуацією в Україні. Ви ознайомлені, що вона останні роки набула практично тотального нищення, руйнації. Демографічна ситуація трагічна в Україні. І зараз нормальна держава, яка має інтелект, розуміння, визначає пріоритети. Вона би визначила як пріоритет підтримку родин, які мусять народжувати дітей, українців. І це питання номер один сьогодні в державі. Сьогодні люди просто не народжують дітей в цій бідності, в цьому безправ'ї, в цій безнадьогі, яку особливо останні 7 років створена. І тому філософське питання, держава мусить не тільки пенсійний вік переглядати для жінок, які будуть багатодітними, а мусить створити соціальний пакет всеохоплюючий, повернутися до виплати грошей, а не роздачі памперсів на народження дитини. Люди мусять бути впевнені, що якщо вони народили дитину, українця, для України, що вони і забезпечені, і захищені, і повністю можуть розраховувати на те, що вони виховають цих дітей. І тому філософське питання, подивіться, як вирішується всіми країнами світу. Родини і багатодітні жінки підтримуються в усьому світі. Юлія Леонідовна, ви не праві. Я думаю, вам потрібно почитати рекомендації ООН, в тому числі материнство і батьківство підтримується створенням дружньої інфраструктури до дітей. Підтримується і податковим кодексом, неоподаткування прожиткового мінімуму на кожного члена домогосподарства, пакети, над якими ми працюємо. Підтримується змінами до трудового кодексу, гендерними питаннями. А до радянщини повертатися нам не потрібно. Дякую вам щиро. Я мати 4 дітей, і я не хочу виходити на пенсію 55 років. Так ви не виходьте на пенсію, вас же ніхто на пенсію не гонить. Але дайте людям вибір. Ви можете працювати хоч до 90 років, це ваше право вибору. Але тим багатодітним родинам, які хочуть це мати, так дайте їм це. І хочу вам сказати, це не радянщина. Ви відкрийте, будь ласка, закони таких країн, як Сполучені Штати, відкрийте закони європейських країн і подивіться, як підтримуються багатодітні родини. І подивіться, що у нас тут робиться. Повна вакханалія. І, до речі, повертаючися ще й до мінімального прожиткового рівня, я хочу вам сказати, що були різні президенти і різні уряди. Але ви можете подивитися, що мінімальну пенсію на рівні прожиткового мінімуму виплачували людям. І ви перша команда, яка сьогодні обрушила вже це, ну, приблизно до 50%. І я просто не можу зрозуміти, чому ви так робите. І чому у вас виставлені не ті пріоритети.
І взагалі я не розумію, що робить соціальний комітет, якщо у нас, по суті, все вирішується міністром фінансів. Навіщо тоді соціальний комітет? Він не робить соціальної політики, він пливе по течії. А що стосується трудового кодексу, ви прекрасно знаєте ставлення нашої команди до того проєкту трудового кодексу, який внесла ваша команда. Ви хочете повернення в минуле, причому хочете в тому числі повернення в минуле забезпечити тими самими податками, а саме тими самими. Ми хочемо, щоб по трудовому кодексу виконувалися всі позиції Міжнародної організації праці. А щоб по багатодітним родинам ми були на рівні кращих країн, які захищають Ну, мені не потрібно від держави нічого. Звільніть прожитковий мінімум від ПДФО, так як робить нормальна країна. А саме тому, що у нас не вистачає грошей на соціальні речі, які ви поприймали, попередні парламенти, ви приймали. Саме тому ми сьогодні обідні забираємо з нижнього леєру доходів, забираємо ПДФО і військовий збір. Оце треба прибирати спочатку, а не навантажувати далі. Ну, у мене таке враження, що ви хочете навантажити на соціальні питання для того, щоб ми аж розбалансували бюджет. Тож, чого ви, ви хочете сказати, що Сергій чи Вадим, вони проти того, щоб ми допомагали всім? Пані Галино, ви вибачте, будь ласка, 145 мільярдів гривень на дороги, жодна країна прямими видатками з бюджету не будує дороги, а будується на базі комерційних підходів. Те, що зараз робиться, це повністю збиті прицели, повністю пріоритети змінені. 900 мільярдів перерозподіляє публічні кошти на соціальну політику. Покажіть мені хоча б одну європейську країну. Ми перерозподіляємо більше всіх. Ми маємо саме високе навантаження до ВВП пенсійних виплат. І при чому маємо їх найгіршими? То може треба дивитися, що неправильно що зробили? Може треба змінювати підходи? Так, робіть правильно, чого у вас люди по 1800 гривень отримують. Робіть правильно. І я більше скажу, ці дискусії, я вибачаюся, що я вас втягнула в цю дискусію, вони абсолютно безпідставні, це пуста втрата часу. У вас абсолютно інша концепція відношення до людей. У вас діаметрально інший погляд взагалі на соціальну політику. Це наші з вами спори, вони абсолютно безперспективні. Ми з вами з різних абсолютно ідеологічних позицій дивимося на це. І тому вибачайте, що я вас втягнула в цю дискусію. Ви ставте на голосування вже і давайте. Дякую. Я просто ви ж цю дискусію переводите у площину особисту. Ви ж дискутуєте не щодо проблем. Ви кажете про те, що особисто ми щось проти, і ви так трактуєте. Я вважаю це пересмикуванням фактів. Тому що для того, щоб забезпечувати щось, потрібно збирати достатньо податків. А чи потрібно тільки перерозподіляти гроші, що робили попередні політики? Так, ідеологічно. Пані Галина, вибачте, що я вас втягнула в цю дискусію, вона безперспективна. Я просто у вас час забрала, я більше вас в ці дискусії втягувати не буду. Дякую, шановна Юлія Олегівна, ми переносимо. Дякую, шановні народні депутати, закриваємо комітет, будемо наступні рази дискусії.